Тань, то ми Да, тебе Оль. слухаємо, але у нас акцент де на цілісність. Правильно? Да, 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 Фокус. да, да, да. Мгм. І я тобі скажу, у кожному сеансі в мене був моя ціль. Але вона, як би сказати, навірно, там, а воно ж отак от. А основна ціль в мене завжди була цілісність. Ну, чудово, що зараз ми її вже прям витягли на світло і прям на неї робимо акцент. На неї робимо акцент, да. Тож я читаю аспекти. Да, да. Да, добре. Мета мого сеансу набути повного звільнення і мого роду, відновити цілісність, повернення до себе істини, стати собою, повернути ядри душі і бути живою, повернути живу енергію, впевненість у собі, стан життя в гармонії, суверенності, достатку, тепла, здоров'я, прибрати всі заборони і обмеження, знайти первинний контракт у будь-якому просторі і вимірі, коли я дозволила собі загубити мою цілісність, цінність, силу, впевненість в собі, творчу силу, моє тіло замерзло, я відокремилась від світу. Контракт розірвати, залишити досвід, відновити зв'язок з енергією достатку та енергією життя. Вернутися до себе живою додому, стати самою собою, справжньою живою, очистити мою пам'ять та мій рід від негативних програм. Хочу переродитися сама і переродити дітей в гармонійному просторі без негативних програм, щоб я і мої донечки, і весь мій рід наповнився енергією любові, щастя і статку. І в мене аспект. В мене багато років холодне тіло, і зараз ноги, прямо зараз сижу, вони холодні. Ну, якщо тіло, воно холодне, але от ноги прям холодні. Це так, я для уточнення. І да, воно ж уже літо, але я парила декілька разів ноги, того що мене все закладало, все леденіло, я з грілки спала багато ночей, не могла без неї спати, бо я не знаходила, не відчувала тепло. Маю анемію, так у мене йде по аналізам недостатньої енергії, сплю 2 рази на день, щоб відновитися, того що бачу, що не можу далі працювати, повернути силу, енергію, радість, вернутися до себе справжньої, хочу вирішити найкраще для себе, для мене і всесвіту. І були такі у мене ще деякі в житті случай. В молодості циганка прийшла на роботу, я працювала в ательє, і вона причепилась до мене, я не пам'ятаю чому, а я добре пам'ятаю, що я їй свідомо віддала ланцюжок, думаю, бо він не мав цінності, і я так сміялась про себе, думаю, на що він тобі треба, він на 1 рубль стоїть, для чого він тобі, віддала. І моєю свідомістю я маю досвід і хочу вирішити моє рішення і залишити ланцюжок собі, не розбазарюю те, що належить мені. Мені в лютому перестали присилати пенсію, і щоб відновити її, я попала на сад Приватбанку, де я під керівництвом працівника перечислила гроші свої комусь. І закрила, і коли це зрозуміла, закрила доступ до мого банку, написала заяву в кіберполіцію 2 рази, бо це був, оказується, не їх сайт. Після чого мене почали штурмувати дзвінки невідомої особи, їм так треба було що вони шукали мою сім'ю, знайшли, не знаю як, мою доньку Олену, знайшли телефон, подзвонили до неї і сказали, що мама повинна їм передзвонити. Не можу відкрити мій Приватбанк і зараз, і пенсію також, нема відгуку від поліції. Перечисляла гроші років 6 назад одному каналу езотеричному, бо хотіла, щоб люди почули інформацію, що приходить відновлення. Батько Володимир, мати Олена, дочка Олена і Віка, онуки Святослав і Крістіна. Я хочу
мати цілісність, повернути цілісність, бути цілісною. Це моя мета мого життя. Чудово, але не я хочу бути цілісною. Ну, тобто, коли ти кажеш, що хочу, ти направляєш свою увагу на те, що у тебе цього немає, і ти активуєш і далі, що у мене цього немає, я цього хочу. Бо правильніше буде, що я обираю. Я обираю цілісність. Я обираю цілісність однозначно назавжди і все, що було цілісність в моєму житті. Мгм. Дивись, я пропоную так, піти, спочатку знайти головну причину твого холодного тіла, а потім піти і стосовно визначення, що чи є у тебе своє власне, і чи співпадає воно з еталонним визначенням цілісності і бути живою. Да, Підходить тобі такий мені план? все підходить. Ну, це відкликається з твоєю головною Да, ціллю, да, що да, да, для чого Олечка, ти да, прийшла? да, да, да. Це взагалі відкликається вообще. Так, Вікторія, Так, я як мене тут. чути? Добре чути. Ти готова? Готова. Я порахую від 3 до 1. Ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3. 2. 1. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так. Що ти бачиш? Я бачу, ніби я такий образ, ніби над планетою. А за планетою, тобто за лінією горизонту, це так скажемо, оце лінія горизонту це нижня частина, це поріг свідомості. Так? А воно виглядає нібито, це я картинку так малюю, так? І я так Мгм. вдивляюся. А там таке світло, як сонце ніби там десь є, але видно тільки промінчики. Я так вдивляюся і бачу, ця частина, вона затемнена, бо ж сонце там. Мгм. І від того сонця, образно кажучи, від того джерела світла, що там, якого зараз не видно, але тільки промінчики вгорі так, Мгм. тягнеться така полоса чорна, і щитуються родові контракти. Мгм. Добре. Поки що від'єднайся від цього. Так. На рахунок 3 знайди ефірне тіло Тані. Таня. 1, 2, 3. Я її бачу, і вона як квасолька така. І з правої сторони, так як у квасольки є такий, а, Росточок. така вм'ятинка там, так? Отак у Мгм. неї з правого плеча, і я бачу, що це внутрішньоутробна. Тобто я чую звуки, і я бачу, і так і звучить мама. А вона ось знаходиться в такій капсулі. Тобто ось ця капсула буквально над нею є. Тобто вона всередині цієї капсули. Мгм. А що це за енергія, капсула ця? Щитується ненароджена. І я бачу, як такі прив'язки пішли до родових програм, до поля роду.
А що значить ненароджена? Я бачу, як така енергія, ніби ніж так шух, а вона ніжки ж отак піджала Мгм. і Добре. метнулася, і такий просто застигла в такому жаху. Мгм. Так, ми це ще подивимося. А зараз читай ефірне ДНК, чи це Таня? Так, це вона. Запитаю, у неї дозвіл попрацювати з нею для неї. А вона таке, як знаєш, як в віконечку, ось так от. Тобто це така капсула, а тут таке ну, лице її засяяло, вона така посміхнена, так мене привітала. А, Чи дає вона згоду? та, дає, вона так руку поклала на серце і отак протягує, і так зробила хух, і щось полетіло. Так, що це вона зробила і що це полетіло? А вона звучить як дихання життя, і я бачу, що ця квасолька, тобто ця метафора, символ ненародженої дитини, яка замерзла там в тому жаху, Мгм. переміщається, оце як та кульбабка, та, насіннячко. Мгм. Ось так от полетіло, щитується в сектор пігментації роду. Пігментація, пігмент. Зараз я считаю. Да, що це таке? Щитується як захисна функція роду, і я бачу, що це як такий пласт енергоінформаційний, де якраз і збираються аналогічні випадки з цілого роду, і не тільки роду. Які саме аналогічні випадки? Ось ці заморожені. Тобто можна сказати, що вона під'єдналась в той момент до егрегоріальної структури і стала частиною роду в цьому сенсі. До енергоінформаційного поля роду під'єдналася. І коли ось це бажання очистити рід, це проекція, насправді, навпаки, має бути. Звучить як очистити себе, від'єднати себе від того роду. Воно щитується як ну, сукупний катаклізм, а потім ще якесь слово. Каталіхізис, щось таке. Підсилювач, каталізатор душевного болю. Віка, Тобто, правильно розумієш? Да. так, кажи. Мгм. Що Таня для свого роду вона вважається як ненароджена. Чи це так? Вона в статусі Так, ненародженої. вона втратила, щитується, що втратила право на життя. Отам контракт є, я його бачу. Угу. Так. Проявляємо на світло цей контракт і подивись, хто сторони цього контракту наказує проявитися і стати по старшинству. Я бачу, що там з'являється така ніби постать тої дівчинки, яка стає на коліна і плаче в такому жаху, налякана і просить
буквально молить маму дати дозвіл їй народитися. Так, це та дівчинка, що ти бачила, як вона піджимала ножки, коли там намагалася Так, ніж там відрізати. так, М, так. Так, хто ще сторонами цього контракту є? Зараз я подивлюся. Я дивлюся, що разом а, погодитися, я чую, чи то бути, чи то не бути матір'ю, чи то бути матір'ю. І мати стоїть, як ніби на столі, на таких ніжках. А ці ніжки і цей стіл якийсь такий дивний. Подивись, що це за енергія, цей стіл. І вона опирається, цей стіл стоїть, а мама вагітна, тобто мама і цей стіл. І я бачу, що цей стіл символізує, що ніби мама за столом сидить і ніби їжу готує, ріже на частини. Мгм. Так. Як це пов'язано з цим контрактом, саме цей образ, що мати за столом ріже їжу? Тобто, коли мама погодилась на аборт, то на ефірному плані відбувся буквально цей колапс, енергетичний збій життєвої матриці, і підтягнулися інші такої ж вібрації, родові програми з інших пластів. І я буквально бачу, що вони буквально так і звучить, що ці енергоінформаційні пласти спали. А коли мама зробила рішення зробити аборт, то вона Мгм. їх так якби підтягнула на поверхню, активувала їх. І я знову бачу те світло за горизонтом. Тобто ці Так, програми а які негативні, вони би переробилися, можливо, самі по Мгм. собі як перегниття мені щитується. Тобто вони би, якби мати проявила більше людяності, так? Усвідомленості, що Мгм. вона робить. І А ось які я це бачу, родові програми? Да, підтягнулися. зараз я подивлюся. Я чую самоприниження, самознищення. І з'являється така чорна енергія. Оце як ця дівчинка, яка молить про пощаду, Мгм. та чорна енергія, той страх. І, власне, цей страх став точкою входу і підтягнув такі ж страхи, такі ж енергії, де щитується взагалі з ноосфери, де людство втрачало через агресію чиюсь життя, тобто де люди в подібних ситуаціях були. Тобто Мгм. вона підключилася до енергоінформаційного поля, до ноосфери людства, власне, до тих шарів, пластів дуже низьковібраційних. Мгм. Добре. Від'єднайся від цього Так. всього. Повернись до контракту. Подивись, чи є сторони ще цього контракту. Зараз я бачу, що з'являється якась така світла постать. Зараз я її роздивлюсь. Вона подібна така, як ніби виростає і стає вверх, ніби дзеркало таке овальне. Зараз я подивлюся, що це. Мгм. Щитується родовий контракт, і там я бачу матір. Вона як віддзеркалюється. І оце слово звучить іпостась матері. І я бачу, що
Це архетип матері, і він, оце в дзеркалі, він такий, як світлий образ. Бачу, мама вагітна, тримає животик руками, підтримує його. А щитується це як диференціація образів. А в секторі магії знаходиться мати з її втілення і такі, як щипці, ножиці, інструменти аборту чорні. Тобто щитується, що відбулася диференціація, тобто як розщеплення в свідомості дитини, і раптово так бум, як щось таке, я дивлюся, в правій півкулі у дитини щитується сцеплення, щеплення з цими з темрявою я чую, з низьковібраційними енергіями. Тобто в цей момент вона так якби втратила частину себе, і я бачу, як ніби ця дитинка падає в прірву. Вона падає, ну це якби людина падала з висоти там з літака, так? Ноги, руки, отак ця дитинка падає в прірву і упала. Я бачу, ця часточка душі, а ця, котра стояла і молилася, вона чорна. А ця світла, тобто оця чорна частина її залишилася в ній, в тілі, яка замість того, щоб брати своє життя, то вона просто вимолює, тобто іде відмова від себе фактично. А ця світла упала прямо так на спину, і такий кілок нібито проткнув її зону серця. Ця чорна енергія, як голка. Так, добре. Щитується голка вампіра. Тобто я бачу, що ця енергія, цей механізм забирає від неї енергію. Так, те, що цей кілок, те, що впала часточка, це пов'язано з цим контрактом, який ми розглядаємо? Так. Тобто це наслідки цього контракту. Я дивлюся за тою частиною її божественної душі, яка там замерзла. Та, що з кілком вампіра в Так, серці, це вона замерзла. так, так. А ти ще сказала, що є родовий контракт, по якому ти там апостась матері побачила. Це той самий контракт, який ми розглядаємо, це один той самий? То відбулося знову, я чую, розщеплення, тобто це той самий контракт, так? Подивись, Втрата ось коли орієнтиру повністю, втрата опори відбулась тоді. коли виник цей контракт у просторі Тані, що відбулося на фізичному плані? Я бачу, відчуваю, чую, як у цієї дитинки колотиться серце і дихання таке поверхневе. Вона десь сховалася, і бачу, як матка матері ось так вжимається і ховає її, ніби в таку якусь відділення, ніби. Вона так от бере і сам орган материнський ховає дитину. Ну, енергії Тобто такі дуже. тіло мами також все ж таки їй допомагало, да, Так, сховатися? так. Так, і яке рішення прийняла психіка Тані в той момент, коли цей контракт виник?
Я чую знову те саме йде. Я не буду матір'ю. Я піду, вона каже, і бере такий кілок, якусь палицю таку коряву дуже, і каже, що вона піде і віднайде себе втрачену. І я бачу, як вона йде по тій хвилі чорній, яку я побачила на самому початку, з тим чорним зашкарублим кілком, ніби вона на нього опирається. А зараз я роздивлюся. Він такий дивний, цей кілок, і я побачила, що на тому кілку є такі очі. Так, а цей кілок якось пов'язаний з тим кілком у серці, що голка вампіра. Чи це різні речі? Ні, це різні. Вона, ну, як палицю, як люди опираються на палицю. Мгм. Той Так, подібний добре. на голку, ну, як на шип від троянди, наприклад. Та? А це така корява Так. палиця з такими бугорками. А коли я подивилася, що це за бугорки, а дивлюся, там очі, Мгм. які дивляться в різні Чи, сторони. чиї ці Одне очі? око дивиться на сектор майбутнього, Мгм. а одне око дивиться на ці родові програми, одне око дивиться на матір, а та палиця, це на тій палиці, а на тій Мгм. палиці внизу такі, як щупальці осьминога. Так, що це за палиця? Що це за енергія? А знову я чую це слово колапс головного мозку, а, втрата ідентичності і переформатування. А, Це метафора зараз іде, це стався такий надлам в психіці, як бачу таке, ніби як деревце, яке на сильному вітрі ламається. Мгм. Так. Як ця палиця з очима впливає на Таню? Навіщо вона їй? Ця палиця символізує ту внутрішню матрицю внутрішнього вампіра, внутрішнього суддю, антисвіта, як по-простому люди кажуть, так? Тобто це Так. ті програми захисту того контракту, які заважають Тані, е, щитується відчути, побачити себе справжню. Мгм. А хто власник цієї Договір на палиці? самознищення. Мама, Мгм. Договір на самознищення це той контракт, що ми розглядаємо. так, я бачу, Мгм. що ну, мати знаходиться а, по ментальній карті в секторі магії. Тобто вона проявила агресію, і вона відповідальна за все це. Так, добре, від'єднайся від всіх і від цього. Так. Повернись до того контракту на самознищення. Угу. Подивись, які його умови, на що Таня по ньому погодилась. Вона погодилася, я бачу, ніби вона бере цілий такий, знову ж таки, як земну кулю, всю таку кулю величезну, і щитується, що бере горе всього світу, всього роду, всього світу. Тобто в той момент вона стала частиною, тобто ця частиночка її втраченої свідомості стала частиною більш глобального
а, цього егрегору, який впливає на неї і є причиною тих її атак суму. Бо я бачу, як енергія йде туди і сюди. Тобто це відкритий портал буквально. Це точка входу або по-іншому портал, через який вона втрачає цю енергію і підпитує себе несвідомо тими негативними енергіями страху, розпачі. Там дуже багато тих негативних енергій, сліз дуже багато. Мгм. Так, на що ще погодилась Таня по цьому контракту? Я чую бути упередженою до себе, Так, що вона втратила бачити по цьому? своє світло. Тобто я бачу, що її вся увага прикута до цієї темряви, тобто її фокус уваги, фокус життя знаходиться якраз в цих низьковібраційних слоях ноосфери. Мгм. Так, що втратила Таня по цьому контрактові? Зараз я побачила такий образ, ніби вона так стоїть і розділена на шматочки. І знову з'являється цей символ матері, яка за столом ріже щось, як ніби готує на Подивись, що вона там шматочки. ріже на Ну, шматочки. вона її буквально віддала порізати, і мати відповідальна за це. Мгм. Що ще втратила Таня по цьому контракту? Щитується повноту життя. І я бачу, як для неї було приготовлено, її душа приготувала для себе ось цей потенціал, знову як земна куля така сяюча, тобто її місце, істинне місце в ноосфері, у всесвіті світлих енергій, бо вона така чиста, життєрадісна, і повноту цього життя вона втратила. Мгм. Так, Тобто а свій що отримала? потенціал. А оце, що я на початку побачила, замість тої сяючої кулі, оцю темну кулю, тобто місце в ноосфері, в нижніх вібраціях. Мгм. І втратила так би здатність виходу в на світлі вібрації. Тобто всі ті події її життя складалися спеціально так, щоб підтримувати цей алгоритм, ці патерни цього внутрішнього вампіра, скажімо так, який сторожив оцей, знову я бачу це як кіготь, або як на акаціях є такі штучки, Мгм. колючки, це що в серці, зі спини. Так, а чи є ще якісь умови цього контракту? І я бачу, що інша сторона контракту це, власне, повернути собі я, і я бачу, як викривлений цей образ або матері, так, Мгм. який заклався тоді. По суті, це механізм стокгольмського синдрому, так, заклався тоді. Мгм. Тобто викривлена любов,
неадекватна любов, неадекватне материнство, неадекватна, тобто потік енергії життєвої втрачений був тоді. І все життя будувалося, щоб захистити цей паттерн, образ, та, і щоб не дати їй звільнитися. І в цей момент я бачу, як та дівчинка, яка там заморожена лежала, повернулася і бачить той спис, і бере його якось, ну, не спис, а оцю колючку, так? Мгм. В тому егрегорі. Воно піднімається догори, розчиняється та темрява, і вона бере і так от якось перекручує і відкрутила гульку таку, як вузел на кінці тої колючки, що в серці було, і вона віддає матері, а воно як морський вузол такий зав'язаний. Мгм. Так, чи бачить зараз Таня, що там відбулося в той момент, коли там її намагалися абортувати? Який контракт там виник в її просторі, на що вона Так, погодилась, що втратила? ось, власне, та енергія, так? Тобто мати, ну, фактично по відношенню до неї була як агресор, фашист, і енергія в ній оце закарбувалася, віддати їй це, так? Мгм. То давайте всі разом, і Таня, ну, якщо вона захоче, то до тієї дівчинки маленької, да, якій там дуже страшно, Так. лячно, темно, ми просто передамо їй любов, світло, те, що Таня вижила, все в неї добре, вона молодець, вона жива, світла, чудова людина. Все у неї вийшло. Я бачу, як я до неї простягала руки, а ось цей, два образи було матері. Один чорний з ножицями в секторі магії, а другий так от виник, так якби в секторі інтерферентів. І коли я руки почала простягувати, то цей, як в дзеркалі, воно лопнуло і воно щиталося як лід. Мгм. От, і, власне, тому Таня обирала чоловіків таких холодних до неї. І він розсипався. І вона плаче, схлипує, а я її беру на руки і прижимаю так голівкою до серця. От, Наповнює її теплом, так. світлом. Якщо вона хоче, нехай приймає всю цю материнську любов, справжню, насправжню, Я все це їй тепло, передаю, світло. що вона, о, тепер зрозуміла я цей контракт. Я не могла зрозуміти, чому я не буду мамою постійно звучало. Я думала, що це означає, не буду мамою. А це означає, що вона внутрішньо не дозволяла собі проявити любов до себе. Бо інакше би вона маму нібито зрадила, тобто цей механізм. І я їй передаю, що вона може в цей момент віддати матері всю ту енергію е, низьковібраційну. Нехай І вона, нехай вона проявить свою маму на світло, така, яка є. Ну, вона має право бути така, яка є. Вона проходить свої уроки, в неї у душі своя місія, їй потрібно навчитися чомусь своєму в цьому житті. Ну, вона є така, яка є. Все. я бачу, що йде потенціал. Вона хоче віддати матері то, що мати їй дала. Інакше Мгм. воно не працює. Тобто цей енергетичний чорний заряд, він скукожився і пішов. І я передаю Тані, щоб вона передала мамі, що мати може віддати це туди, звідки воно прийшло. Нехай вона Мгм. батькам тим віддає, а ті батьки її хай передають туди, звідки воно прийшло. Бо їхнє рішення зробити аборт, знищити життя, воно тримається на більш глибоких родових програмах. От, і Мгм. нехай то вона породу відправляє, батьки відправляють Да. туди.
Я І бачу, проявляє як на світло всі ці програми, всі та, ці я бачу, як негативні ті програми роду. образні ножниці, вони такі великі, такі ножиці, якісь шкарублі, у матері із органів жіночих ніби виходять. Тобто Мгм. цей. І все, контракт розірвано. І я бачу, як Чудово. воно уходить вниз, і відкрився такий цей портал, він просто так піднімався, піднімався, а тепер повністю то все зникло, і ця квасолина теж зникла. От Мгм. я Це передаю капсула, так? ця капсула, та. Це те, що вона там не народжена вважалась. Та, Це та. І все тут у вже неї пішло. ось тут психосоматика на плечі, тут нижче плеча. І я їй передаю, що вона жива, вона має право жити, і це Мгм. її вибір. Так, передай і тій маленькій Тані, і нашій Тані всю ту інформацію, яку ти бачила, для чого йшла її душа, що підготувала її душа для цього життя. І якщо Таня хоче, вона може обрати цей шлях, повернутися на свій істинний шлях і рухатися вже далі по тому, для чого її душа саме прийшла у це Зараз я життя. бачу, як ця маленька дитинка, яка падала і переверталася, а тепер підлітає догори, отак от перевертається, тільки так само, як туди падала, тільки догори. І я бачу, що коли вона піднялася, то вона піднялася до вищого я, до сектору майбутнього, вищого я, божественного джерела. І оця палиця у неї із рук випала з очима Мгм. і пішла теж так якби до матері, до Мгм. батька і до матері. Я передаю Тані, щоб вона очистила весь свій енергопростір зараз, стерла з усіх інформаційних полів всі ті рішення, контракти, які вона тоді прийняла, і замість цього прописала нове рішення зараз, новий, нову згоду із своєю божественною душою, бути вільною, цілісною, гармонійною, і такі голоси йдуть, як ехо, розноситься. Так. Бути собою справжньою, жити М, своє Я справжнє подивилася, життя. а що це за голоси йдуть? А Мгм. я бачу, і пішов такий, як ехо, від кутка до кутка, по цілому всесвіту і по її тілу. Вона жива, вона жива, вона жива. Тепер я передаю Тані, щоб вона наповнила живою енергією, теплом, зв'язком з усіма її частиночками, з кожною клітиночкою її тіла, її ефірного тіла, фізичного, психічного, щоб вона відновила ту цілісність і інформацію. Вона жива, Мгм. гармонійна, щаслива. Це її вибір тут і зараз. Так, що відбувається? Ну, її енергосфера так росте, і вона знову таку, тепер вже така якась пляма чорна була тут на правому плечі. І вона так знімає. Це тінь. Це та тінь, яка закривала. І я бачу, як та тінь із нібито з першої картинки, де Мгм. сонце ніби там було. Я бачу, Мгм. як ця тінь згортається, а вона виходить, ну, як сонце виходить із-за горизонту, Мгм. і руками ось так от бере те, те сонце, той потенціал, який був їй приготований від самого початку. Мгм. Чудово. Це та місія її божественної душі повернути її власний потенціал. Так. Таня його сюди повертає, свій власний Так, ну от потенціал. зараз вона може прямо, так як вона в ефірному просторі, руки ну, показує свій простір, от так само вона може прямо фізичними руками взяти, і це я, це кордон мого тіла, мого я, і розширяти його. Мгм.
Так, подивись, чи прибрала Таня в кілок той в зоні серця. Ну, він розчинився, його немає, бо вона Чудово. вилетіла звідтам, та? Також подивись права півкуля, там було щеплення з темрявою, як змінила ситуація. Зараз там відбувається таке щось, як шкварчить. Так як спайка така, знаєш, як паяють там сполохи і Що це відбувається? темрява. Зараз я подивлюся. Щитується як перебудова, переформатування. Я передаю Тані, щоб вона зараз зайшла в той момент, коли відбувся цей збій в матриці, воно Перебудова? так і звучить, так, і налаштує все так, як мало піти від самого початку, де вона від початку, як душа цілісна, гармонійна. По плану її душі, щоб все Так. відбулося. Так, порахувати. Ну, ну, це шкварчання воно пішло, і лід іде. З голови із правої півкулі йде такий лід, як глиба така, і тягне за собою таку чорну перегородку. Е, Я передаю Тані, щоб вона прибрала із свого ефірного тіла, із свого фізичного тіла всі перешкоди між правою і лівою півкулею. Мгм. Це здатність говорити сама собою, тобто різні частини себе, підсвідомість, свідомість. Я їй передаю, щоб вона налагодила цілісність комунікації між Мгм. всіма її частинами єства. І я бачу, що в цей момент вона винирнула з тої схованки, де її мама ховала, де її тіло ховало. Мгм. І це зникло. Я передаю Тані, що вона вільна, що вона відмінила цей момент, ніколи цього не було. Вона здобула досвід. Так, добре, подивись, чи змінився статус її у роду, де він там був не народжена, як зараз змінилася ситуація. Ну, це ж тоді звучало, вона жива, вона жива, вона жива. А зараз Мгм. вона стоїть і ось так от мені руки показує, ось так от. І такі на долонях чорні, як накладки. Так, що це за енергія? Я чую фіксація на травмі. Мгм. Хто власник цієї енергії? Я бачу, що в її серці йде. Це пов'язано було із, буквально щитується сердечний приступ. І це пов'язано з тим колапсом, який відбувся під час аборту. І я бачу, що сердечний центр теж був пошкоджений. Тобто, спершу я побачила, що був пошкоджений психічний процесор, Мгм. можна так сказати, а тепер а, е, сердечний. Мгм. Так, передай Тані, щоб вона зцілила сердечний центр, відновила його роботу згідно І її ефірному еталонному ДНК. ну, от, мені йде так, бажання серця, тобто побудовою майбутнього керує якраз бажання серця, Мгм. вектор направленості. І я передаю Тані, щоб вона подивилася, куди полетіла її та божественна душа. Вона з'єдналася з її вищим я. І вже немає потреби тримати цей фокус на травмі, бо вже нічого немає. І я бачу, як вона миє ніби в воді руки
І оце от пішло. А ця Таня, яка вилетіла, там така була, зчитується чомусь безтілесна. Вона була. Ну так, безтілесна, бо то ефірний план душі. То вона там сидить зараз як ангел, чомусь сидить, як на віконечку на такому. Як ангелочок такий сидить. Ну, така вже жива. Я їй передаю, зараз я подивлюся, де це вона там сидить. Мгм. Вона каже, що їй щось не пускає, і показує, що там, де вона сидить, так ззаду обертається якась чорна енергія. Так, проявляємо цю енергію, все, що там не пускає, Таню. Воно Подивись, що там щитується таке. як ну, так якби Таня не простила маму. Е, Ну, Таня має право відчувати все, що вона відчуває до матері. Я їй передаю, що Таня це Таня, а мама це мама. Нехай вона віддасть матері всі її енергії, всі її програми, весь той родовий колапс, який мама принесла в її життя, а собі візьме той весь потенціал. Мгм. І я бачу, У як мами своя доля, у Тані своя доля. так, у кожного свій вибір. І я бачу, як Таня бере свою енергію, материнську віддає, і полетіли такі вниз такі портрети. Що це? Ну, це символ роду, прив'язки до негативних енергій роду. Я передаю Тані, щоб вона повністю очистилася. Її рід це її ДНК. І коли вона звільниться від негативних патернів в своєму ДНК, то може передати цю інформацію по всіх родових е, Канала? каналах її Мгм. е, роду, родового поля. І ось вона підіймається як ангел. І ось цей ангелочок, який там на віконечку сидів, він буквально, як щитується, сплив, ну, з'єднався з нею. Мгм. Він з'єднався, оця от дівчинка, і ввійшла ось сюди через праве плече і в серце, і загніздилася там. І такий відбувся як спалах енергетичний в серці. Що це відбулося? Що це за процес? А це протилежність того колапсу, тобто повернулося все на свої місця. Тетяна зробила перехід до себе. Мгм. Чудово. Подивись, як вона зараз виглядає. Зараз її енергосфера велика, сяюча, і в неї руки так простягнуті, крила. Вона Мгм. посміхається, радість така. Так, считай, чи допомогли ми Тані прибрати основну причину холодного тіла її? Так? Мгм. Чудово. Тоді давай перевіримо, чи є у Тані власне визначення цілісності. Ем, я бачу таку метафору, що ніби ну, від матері йде така чорна рука, яка закриває її рот. Мгм. Так, Це коли ця щитується. енергія? Ну, це тоді і сталося під час аборту, тобто ці програми перекрили їй, то, що ми вже бачили, так, відбувся цей Мгм. колапс, тобто А на є, чому ця рука що тримається? воно щитується як паттерн поведінки.
Тобто це як пам'ять про цей колапс прописана в тілі. І зараз треба тіло, буквально бачу таку метафору, ніби як розтопити пічку. Тобто робити ці практики, щоб практично слідувати уже іншим шляхом. От мені йде, наприклад, коли ще буде ця йде по-російськи грусть навалювати, то просто казати мій вибір бути щасливою. І відчувати радість. І Да. відчувати радість. І так, і в ці моменти, бо коли навалює ця грусть, ця тоска, то це якраз вікно можливостей відкрите, так? Тобто таким чином з одної сторони та програма акумулюється, так? А з другої Звичка. сторони, ця божественна частина душі втраченої намагається вийти. І коли допомагати тій божественній душі відчути радість, щастя, то відкривається цей, я чую, протокол звільнення. Чудово. А подивись, чи знає Таня, що така цілісність, істинне значення? Я бачу, що йде така метафора, ніби її права рука ось так закриває сектор первотворця. Тобто ті програми, той контракт, власне, і закрив їй розуміння цього, що це таке по божественному коду. Але в душі зараз я бачу, що оце сяйво, так? Оце сонце, воно сяє. Тобто зараз тільки треба з патернами тіла попрацювати, щоб нові навички ввести замість тих шаблонних звичок. Добре. А також давай подивимось, чи є у Тані власне визначення бути живою. Є. Вона так от є, і бачу, вона Мгм. радіє, обличчя радісне. Каже, А є. чи знає Таня істинне визначення бути живою? Вона каже, я є. Мгм. Є, знаю. Так. А подивись, чи співпадають її власне визначення з істинним бути живою. Ну, воно йде мені по-англійськи so-so. Тобто так. Тобто з Мгм. перемінним успіхом. От, власне, регулярність має закріпити цей паттерн звільнення. Регулярність чого? Регулярність праці над собою, нагадувати собі, робити ці практики, ще інші практики робити. Робити вибір, да, постійно, що Робити я вибір, обираю так. відчувати радість, відчувати себе живою, відчувати цілісність. Тобто Так. настроїтись на ці вібрації, на цей рівень. Тому що підсвідомість завжди дає запит. Тобто ми працюємо ми взагалі-то ця система це єдине ціле, система запит-відповідь, так? Мгм. Так само Ага. іде запит із середини психіки, що з цим робити? Контракт дозрів, його продовжувати чи припинити? Коли людина навіть не розуміє, що воно таке відбувається, але щось їй це не подобається, завжди казати мій вибір, щастя, гармонія, життя. Все. Тобто вікно можливостей відкрите і просто туди кинула свою волю. Цим якраз людина і відрізняється від тварини, бо тварина йде по програмам, а тільки людина має неокортекс і може керувати всіма процесами в своєму психічному просторі і фізичному. Угу. Добре, від'єднайся від цього. Так.
Давай подивимось по аспектам швиденько, Мгм. якщо ти не проти, якщо ти не дуже втомилася. Так, подивись ту ситуацію, коли Таня віддала циганки ланцюжок. Чи прибрали ми причину цієї події? Ну, Таня прибрала цю причину. Чому вона так зробила, віддала? Мені йде інформація, що е, цей аспект, ну, він не головний, і це пов'язано із метафорою тої палиці з очима. Тобто це один з варіантів, як вигадати собі якісь аспекти, не головні, не важливі, щоб йти туди. Добре, від'єднайся від цього. Так. Та ситуація з Приватбанком, а, чи прибрала Це Таня наслідок. причину? А Чи причину наслідок вона відмови прибрала? від себе. Мгм. Так, в ефірному плані вона прибрала, так. А тепер лишилося на фізичному плані попрацювати. Мгм. Як саме вона може попрацювати на фізичному плані, щоб найкращим чином вирішити цю ситуацію? Ну, я бачу, ця енергія брати собі своє. Тобто ніхто не має права у неї щось там забирати, махлювати. Тобто, ну, я бачу ось так. Я що бачу, то говорю, так? Тобто Мгм. тримати під контролем, так? Тобто писати скарги і так далі. І так далі. Я особисто розірвала контракт з Приватбанком 7 років тому, коли була в Україні, бо то ж аферисти. Вони постійно гроші крали в мене. Постійно. Мгм. Добре, від'єднайся від цього. Угу. Ну і також Таня хотіла відмінити те, що вона гроші перераховувала езотеричному каналу якомусь. Нехай відміни, поверне собі цю енергію, якщо хоче. Ну, я не бачу тої ситуації. Тобто в ефірному полі відкладаються тільки ті ситуації, де відбувся вузел. Угу. Чудово. Або пішло разом з тим контрактом. Угу. Добре, від'єднайся від Так. всіх і всього. Повернись до ефірного тіла Тані, Угу. передай інформацію, щоб вона фільтр свій захисту Активувала. встановила, активувала, так, щоб до неї доходила в її простір така світла, гармонійна енергія, та, яка співпадає з її еталонним ефірним ДНК, з її високими вібраціями, з вібраціями її душі. А все чужорідне, все низьковібраційне, все поверталося туди, звідки воно прийшло. Я бачу, що вона буквально вилітає. Вона і так зараз така енергія, як золотого кольору. Є енергосфера світиться. І вона вийшла, вилетіла догори і щитується з осиного гнізда. Я їй передаю, нехай вона тому осиному гнізду віддає все того гнізда осиного, все, що йому належить, а собі повертає всю її енергію, весь свій потенціал, всю свою радість, життя, гармонію, процвітання. Угу. Що відбувається? Ну, відбулося як розірвання цих зв'язків. Мгм. Добре. А зараз знайди ефірне тіло Тетяни через рік. Як вона виглядає, як вона почувається там. Я бачу, вона сидить за столом, і в неї в руках така лялька. Ну, вона не ліпить, вона ніби її
шиє. Так. І вона Що так показує ту ляльку. Що це вона робить? Що це за лялька? Каже, бізнес-проект. І перед таким великим екраном. Школа. Угу. Так. Подивись, що там з її цілісністю. Я бачу, що в неї енергосфера така ж, як і зараз, сяюча. Угу. Вона займається Так. творчістю, школою і отримує хороший дохід. Угу. Так. Як вона там себе почуває? Відчуває, що. Вона мені показує, я так от руку поклала на серце і так показує таке сяєво, як сонце. Каже, радість, щастя. Мгм. Таня, відчуй себе в той момент, там, де ти займаєшся улюбленою справою, яка приносить тобі дохід, там, де ти відчуваєш радість. Відчуй себе там, наповнюйся цим відчуттям, цим світлом, теплом, радістю. Стань тим джерелом щастя, радості, достатку. Нехай кожна клітиночка тіла випромінює вібрації достатку, щастя, цілісності, гармонії. Свободи. Так. Заякарі цей стан. Може, слово якесь прийде, який жест хочеться зробити в цей момент, щоб запам'ятати. І кожного дня завдяки цьому слову або жесту повертайся в цей стан себе нової. Добре. Вікторія, від'єднайся від всіх і від всього. Угу. Повернись у той час, в якому я з тобою зараз розмовляю. Так, порахувати. Ну, а як ж? Добре, я порахую від 3 до 1. Ну, я не про те, щоб ти виходила, а про те, щоб ти повернулася тут і зараз. Я порахую від 3 до 1, і ти повернешся у ефірному плані тут і зараз. 1, 2, 3. Так. Угу. Знайди ефірне тіло Тані, подивись, як вона зараз виглядає. Ну, я бачу, що в неї енергосфера така велика, золотим сяйвом сяє. Але я бачу, що в неї ззаду такий, як шлейф, який тягнеться від низу спини, так от по центру, де ось, тобто в духовну сферу, в центр духовності, тобто дух, Так. ядро людини. Що це за І енергія? Що це тягнеться за донизу, і я бачу там такий, як щитується, як клізма на вигляд. Така кулька, і енергія от, так якби помпує її туди. А що, Таня викликала духів колись? А хто з нас не викликав твою? Я Так, не викликала. викликала. Ні. Ти молодець. Таня викликала, да. Знайди той момент, коли цей шлейф, ця клизма вперше з'явилась у Тані в просторі. Що Ну, відбулося там я зараз цілішньому? бачу метафора такого, як маленький ростом, такий щитується чаклун,
з такою шапочкою на горі. Ну, як відьмовська шапочка, але то як ніби Мгм. карлик-чоловік. Мгм. Наказую йому відповідати, хто він такий. А Таня Цільнозора викликала тих духів? Ні. Але ж він в різних іпостасях. А у Що нього такий відбувалось на чорний язик, як у змії, який тягнеться ще нижче до родових контрактів. А він каже, що він дух Цільнозора. А що Таня робила? Мгм. Помічників викликала? Так. Так це ж і є духи. Воно Мгм. щитується духи померлих. Тобто ці помічники, вони насправді духи померлих. Тобто ті енергії негативні, коли людина відмовлялася від себе і шукала порятунок не в собі, не в розірванні контрактів, а зовні. Тобто це магічне, грубоматеріальне мислення, яке автоматично от прив'язало до родових програм, які дуже глибоко залягають у глибинах родової пам'яті, родового поля. І я бачу, що там таке, як щитується, як карма, пристрій, який приводить в дію смуток. О, причина смутку. Мгм. Чи бачить зараз Таня, А, що відбулося, як на неї вплинуло це викликання так, духів? вона бачить, вона мені це показала. То якщо вона хоче, вона зможе зайти в той момент перед тим, як вона вирішила викликати цих духів і змінити своє рішення найкращим для неї чином, як вона хоче. Я бачу, що вона сидить ніби перед комп'ютером, і з комп'ютера такі, як помаранчеві ці якісь Апельсинки. апельсинки, помідорки, я чую, вивалені ціла купа того. Ну, зараз я якраз і подивлюся. І я бачу, що це насправді викликання тих е, підсвідомих демонів, тобто не там Цельнозор на щось впливав, а власне рішення Тані в той момент знайти порятунок через те, що не працює. Таким чином, вона пішла на поводу свого внутрішнього вампіра, це ота от палиця з очима. От, Мгм. і таким чином відбулися оці нейронні зв'язки. Я бачу, як вона бере і це все віддає туди в екран. Мгм. От, і цей шлейф ззаду спини уходить. Я їй передаю, щоб вона відмінила всі рішення, коли вона, і я бачу, та голка пішла, та, що в серці була, разом з цим, тобто з цими енергіями Цільнозора. От його справжня місія насправді, ну все так же ж воно і працює. Гіпнозу не буває, магії не існує. Є тільки внутрішня магія і маніпуляція тих брехунів, які заводять на манівці людей, і сама людина всю магію творить в своїй енергосфері. А тепер я передаю їй, що вона може тому Іллі віддати всю його ту брехню, маніпуляції, хай він отримує все його, а вона хай забере свої втрачені енергії, свої рішення і заключить зараз договір із своєю божественною душею від сьогодні, від цього моменту і назавжди обирати тільки те, що в перспективі має життя, гармонію і процвітання для неї самої, для її роду. А все, що не відповідає еталонам життя, гармонії і щастя, то хай відправляється туди, звідки воно прийшло. Як рубанула вона, і воно полетіло вниз. А цей Добре.
чаклун отак почав перевертатися і летить донизу. І Таня взяла таке, як відро води, вилила і позакривалися всі портали. Я Мгм. передаю Тані, щоб вона закрила всі портали, а всі портали – це фактично контракти, це рішення людини. І я бачу, як багато-багато місць в енергосфері, вони буквально тою чистою водою, як захлинулися і закрилися, зцілилися. І Таня така цілісна, ось так от поплила догори, і я їй передаю, що вона забрала всю свою енергію, весь свій потенціал, з усюди, де вона його втрачала, в минулому, в майбутньому і зараз, і нехай наповниться своїм істинним сяєвом, енергією щастя, гармонії, процвітання, бо вся сила в ній. Мгм. Так, що відбувається? Ну, от вона піднімається догори, оцей стан, він щитується нейтральності, тобто цей нульовий стан, коли якраз і відбувається перезаписання життєвої матриці. Це і є той перехід, так? Тобто нульова точка. Так, подивись, як зараз виглядає Таня. Енергосфера велика, міцна. Мгм. Запитаю неї, чи все ми для неї сьогодні зробили. Так. Тоді всі разом піднімаємось максимально вгору, Угу. наповнюємося живими, світлими енергіями любові, гармонії, радості, достатку, молодості, здоров'я, красоти. Угу. Прощаємось з Тетяною, Так. від'єднайся від всіх і від всього, Так. перевір свій особистий простір, очисти від цього чужорідного, закрий всі портали. Це чисто. Підіймись ще вище, Угу. наповнюйся живими, світлими енергіями радості, любові. Угу. Ти готова виходити? Так. Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся в фізичну реальність, якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Повертайся.